Краса глибоко в душу проникає і заворожує, і обпікає нас. Це осінь щиро в гості закликає пройти в природу в дивовижний час. Душа від ніжності чарівної радіє, віта поезію осінньої пори. Все золотиться ніжно, багряніє, сміється сонце радісно згори. І стільки чарів в осені і рими, і стільки звуків, шелестів є в ній, що й кожне серце проникане зримо і збайдужіти людям не дає.